Ця ніч вважалася непередбачуваною і загадковою. Люди вірили, природа оживає, набуває цілющих властивостей та служить оберегом для людини. Незаміжні дівчата могли знайти своє кохання, а пари перевірити почуття на міцність. Якими повір'ями і традиціями запам'яталися українцям Купальська ніч та які з них існують досі, Юлія Гунько розкаже. Ой, летіло копайло через наше село. Співають обрядових пісень, шукають квітку папороті і стрибають через багаття. У ніч на 7 липня щорічно відзначають свято Івана Купала. Кажуть, цієї ночі всі рослини стають чарівними, а вода і вогонь мають надзвичайну силу. Давні традиції Купальської ночі активно підтримуються і до сьогодні. Народне свято тісно переплітається з ритуалами і повір'ями. Одним із найпопулярніших атрибутів свята завжди були ворожіння, адже за переказами в Купальську ніч можна було знайти свою долю. Незаміжні дівчата плели вінки із польових квітів і ворожили на судженого. Всередину вінка ставили запалені свічки і пускали його по воді. Якщо вінок відпливав далеко, зустріч з коханим не за горами. А щоб скоріше вийти заміж, тричі оббігали поле. За легендою, наречена мала приснитися судженому, і тоді він обов'язково її знайде. Зміцнити стосунки мала квітка папороті, яку пари шукали у Купальську ніч. Особливе місце в купальських обрядах наші предки приділяли купанню у річці. Одні вірили, що вода змиває усе погане і загалом зцілює. Інші ж лякали русалками. Мовляв, хвостаті полюють на чоловіків, можуть залоскотати і затягти в річку. А ще до води не пускали вагітних. Казали, що нечиста сила, яка виходить на берег, може нашкодити дитині. Головний звичай свята – розпалювання великого багаття. У давні часи біля вогню збиралося усе село. Закохані стрибали через нього, аби зміцнити стосунки, а хворі кидали у полум'я сорочку, аби вилікуватися. Перестрибнути кожен охочий мав тричі, а потім скупатися в ранковій росі. Тоді усе загадане здійсниться. Юлія Гунько для Апостроф ТІВІ.